У другій частині сезону гравцям хмельницького «Новатора» збільшили фізичне навантаження. Це, за словами президента обласної федерації волейболу Івана Терещука, сприятиме готовності команди до наступних матчів. На сьогоднішній день ми вже переходимо на технічні моменти проведення тренувань, проводимо більш обіграні взаємодії з зв'язками, з доігровщиками, з першими темпами. В останніх двох матчах Суперліги «Новатор» обіграв чернігівський клуб «Буревісник ШВСМ» з рахунком 3-0. Після 9 турів чемпіонату хмельничани посідають 5-те місце і мають можливість поборотися за медалі, каже Іван Терещук. Ігри плей-офф проводяться по італійській системі. Тобто перше місце після двох кол регулярного чемпіонату грає з 8-м місцем, друге місце – з 7-м, третє – з 6-м і четверте – з 5-м. Переможці грають далі, вже вихід в полуфінали, фінали, четвертьфінали. Тобто, а програвши команду вже більш за нижчі місця. Матчі 10-го туру Суперліги хмельницький «Новатор» зіграє на виїзді з Дніпром. Попередня їхня зустріч у листопаді завершилася на користь хмельничан. Та це не привід розслаблятися, впевнений капітан «Новатора» Богдан Татаренко. Вони добрали двох людей, хороших, опитних. Тому, думаю, буде тяжело. Тим більше там холодний зал, свої стіни завжди допомагають. Будемо старатися, там буде видно. Після матчів з Дніпром на «Новатор» чекає зустріч з харківським «Локомотивом», який нині посідає друге місце в чемпіонаті. Ігри з цією командою, каже новаторець Владислав Булавко, цікаві новим досвідом. Сильна команда, там грають майстри спорту, вони досвідчені, з ними дуже буде класно пограти, набратися опиту. Ярослава Антушевська, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».